За матеріалами СБУ, підозру отримав гауляйтер росіян на тимчасово окупованій частині Запорізької області Євген Балицький. Цей колишній нардеп регіонал, який у 2020 році був обраний депутатом обласної ради від ОПЗЖ, сприйняв повномасштабне російське вторгнення як шанс реалізувати власні політичні амбіції. Він не просто перейшов на бік ворога, а й заручився його підтримкою щодо силового захоплення влади в регіоні. Зокрема, за допомогою загарбників він примусив працівників місцевого самоврядування і комунальних підприємств визнати себе керівником військово-цивільної адміністрації Запорізької області. Зрадник публічно критикував чинну українську владу і готував урочистості до Дня перемоги 9 травня. Він також видав так зване розпорядження о временной організації общественного порядка, яке зобов'язувало мешканців регіону сформувати громадські загони, які мали б слідкувати, аби не було проявів антиросійської діяльності. Наразі за процесуального керівництва Офісу генерального прокурора псевдогубернатору оголошено про підозру за частиною 5 статті 111.1 Кримінального кодексу України. Добровільне зайняття громадянином України посади, пов'язаної із виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території, а саме в окупаційній адміністрації держави-агресора. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.